Всім привіт! Новий огляд покупок. Так, ось така рибка, сьомга, 80 грамів, своя лінія, зараз в акції така, і великі кусочки, там по 165 ще є. Так, коштувала вона зі знижкою 64,88. Далі, банани в АТБ. Банани 18,33 за кілограм 69,95. Яблука Голден. Так, ось яблука. Яблука коштували 15,89 за кілограм 21 гривня 95 копійок. Туалетний папір по 10,10. Далі. Ось така ковбаса губернська, вона коштувала по акції 57,90. Глазурований сирочок ферма, з'їсти треба до 31 березня, того він був в оцінці, так, 7,80. Далі, ось такий український сир по акції 400 грамів, 9% жирності. Коштував він 45,60. І в акції зараз ось такі йогурти різними смаками, дольче. Ми взяли банан-кокос і маракуя, персик. А ще був манго і якийсь там ще полуниця. Так, вони по 20,90. Цей чек АТБ 272 гривні 60 копійок. І ще АТБ по карті ось такий голубий сир з пліснявою. Робимо салат з руколи і сира. Ще грушу додаємо. Так, коштував він 49,31 з карткою АТБ. І по картці ще взяла ось таку пасту сиркову улюблену. Вона коштувала 43 гривні 61 копійка, цей чек по карті 92 гривні 92 копійки. Ще заходили в магазин Фора, багет взяли по 10 гривень. Так, філе куряче 45 гривень за кілограм 149, курячі крильця 73 гривні за кілограм 72,90 і куряча печінка. Печінка за кілограм 95 гривень 40 копійок у нас вийшла на 53 гривні 42 копійки. Так, все показала. А, ще ось така цвітна капуста була у Форі. 75 гривень 59 копійок за кілограм 129. Ну, була знижка мінус 30 і вона вийшла на... Скільки вона вийшла? 52 гривні 92 копійки. Все, це був весь огляд покупок. А, забулася, такий соус ще. Руна соус Мехіко. Коштував він. Так, соус. 23 гривні. Все, це був весь огляд покупок. Кому сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі. Всім дякую за перегляд. До нових відео. Всім пока.